Добрий вечір. Тема дня в прямому ефірі про велосипедну інфраструктуру міста говоримо сьогодні. Нагадаю, Вінниця днями відбувся міжнародний форум під назвою «Велофорум 2019». На нього завітало із 6 країн світу 200 фахівців велогалузі. Про те, що було на форумі, а також про велоінфраструктуру, велокультуру та про те, як велосипед впливає на економіку, говоримо сьогодні з Андрієм Сорокіним, керівником розвитку велоінфраструктури міста Вінниці. Вітаю вас, Андрію. Сурдопереклад нашої розмови здійснює Марина Нікітіна, 55-29-92, телефон прямого ефіру. Телефонуйте, ставте свої запитання, долучайтеся до розмови. І перш ніж розпочнемо обговорення, пропоную подивитися, якими дивами велотехніки вражали на велофорумі 2019 та як проходила міжнародна конференція. Спалює власний жир замість бензину. На трасі М12 Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка о 18:00 фінішує веломобіль Олексія Ганшина. Чоловік називає себе велодрімером. Родом він із села Китайгород Олександрівського району, що на Кіровоградщині. Каже, до Вінниці їхав і вдень, і вночі, зупинявся, аби перекусити і поспати. За два дні здолав 380 кілометрів. Це мій рекорд взагалі. До цього у мене був рекорд максимум 280, а недавні куди? Це із Києва до мене додому. Взагалі я планував їхати без зупинки, але трошки не вийшло, бо я зрозумів, що я просто засну. Це просто була моя мрія зробити такий веломобіль, на якому можна дійсно далеко поїхати. За освітою Олексій Ганшин – технік електрозв'язку, а з друзями має бізнес із виготовлення сидінь. За покликанням, каже винахідник. Це називається хомяк. Такий тип керма. Тут перемикач передач, ось другий перемикач і гальма. І отак от він повертає. Ця трубка називається гідратор, але це також саморобне. Це ще попити води. Ось ці балки до педали. Це називається контактні педалі. Над прототипом лежачого велосипеда пілігрима Олексій каже, працював усе життя. Рухається за рахунок педали. Сонячна батарея потрібна для зарядки в поході акумуляторів смартфона і повербанків, від якого живляться фари. Мені подобається сам принцип руху за рахунок сили людини, але щоб це було комфортно, потрібна кабіна і не сідло, а крісло. Обладнаний веломобіль і відеореєстратором. Відео відзняте під час подорожей Олексій викладає на своєму ютуб-каналі. Вага пілігрима – 40 кілограмів, середня швидкість, з якою рухається – 35 кілометрів за годину. Ідея змайструвати веломобіль з'явилася, каже, коли стало незручно їздити на велосипеді. Я коли поїздив на велосипеді, зрозумів, що я дуже втомлююсь, всі інші частини тіла, крім ніг. Тобто ноги ще могли крутити, а я вже просто сидіти на ньому не можу. Аби втілити ідею у життя, витратив майже 15 тисяч гривень, каже Ганшин. Втім, говорить, є що вдосконалювати. Можливо, буде попадати дощ, треба якийсь ще сюди поставити щиточок. Дорогою до Вінниці Кропивницького винахідника зупиняли патрульні. Довелося усувати і несправності веломобіля, розповідає Олексій. Підійшли поліцейські подивитися, попитати, що це таке. А я їх сфоткав просто. Тут у мене була поломка, тому воно свіже заварено, бо це я заварював вчора ввечері. На фініші Олексія Ганшина зустрічає його колега по захопленню Олег Проценко. Познайомилися два роки тому під час збору прихильників лежачої техніки у Кропивницькому. Це Олексій, виробництво Олексія Лігера. Для подорожей дуже чудова річ. Сумки повішав. В тому році їздила на Дністер. Призначення веломобіля розуміють не усі. До Вінниці Олексій Ганшин приїхав на велофорум. Участь у ньому бере вперше. Проходить конференція у молодіжному центрі «Квадрат». Головна тема велофоруму – це велосипедна економіка, як велосипеди можуть впливати на економіку міста. Кожен вже для свого міста набирає вже якусь цікаву інформацію, цікаві кейси, які потім вони будуть пропонувати реалізувати як мінімум. Отже, пане Андрію, якою була мета велофоруму 2019, що проходив у Вінниці? В першу чергу метою велофоруму, я думаю, як і будь-яких інших, це зібрати у нас у місті велику кількість людей, однодумців для обміну досвідом. Ті міста,
які зараз працюють тільки над тим, от, щоб розпочати якийсь розвиток напрямку розвитку велоінфраструктури, там, чи взагалі планування вулиць. І тим, хто вже чогось досяг, тим поділитися як. І от саме задля того взагалі збирався форум. Я думаю, що мета була досягнена, бо достатньо багато було живого спілкування, цікаві пленарні секції, воркшопи, велоекскурсії. 200 учасників із 6 країн світу. Який досвід привезли вони, які кейси, можливо, презентували у Вінниці? Так, ну, що стосується, ну, насправді, багато чого не встиг почути, чого хотів би через організаційні моменти, бо наша головна мета, як соорганізаторів заходу, було створити якомога комфортніші умови перебування усіх учасників, тому багато чого із того, що хотів, не зміг відвідати, вже очікую вже наступний форум, де я зможу вже більше долучитись саме до обговорень. Що стосується якихось цікавих ідей, ну, безперечно, представники Данії, представники Німеччини, які були на форумі, поділилися цікавими досвідами от по впровадженню вулиць, які призначені виключно для руху велосипедистів, там, для руху пішоходів. Для нас це поки що... А чи плануєте ви цей досвід втілювати у Вінниці? Я думаю, що Вінниця зараз рухається у правильному напрямку. Зараз ми впроваджуємо багато чого цікавого от саме в плані розвитку велоінфраструктури. Це велосипедні смуги, які ми почали робити тільки з 2018 року. От з 2018 року вони активно почали з'являтися по місту. Я думаю, що з часом ми Чи використовує Вінниця досвід європейських країн для облаштування велоінфраструктури? Так, однозначно. Який це досвід? Це що стосується, от, на прикладі вулиці Замостянської, що стосується підвищення безпеки руху шляхом звуження проїжджої частини, шляхом встановлення антикишень, шляхом встановлення острівців безпеки. Це все те, що в Європі вже є і давно, і це все те, що змушує автомобілі, от саме, верніше, автомобіліста, от зменшувати швидкість, дотримуватись тих нормативів, які діють в Україні в рамках законодавства 50 км за годину. От на таких вулицях, як Замостянська, де є в рівних правах усі учасники руху, і пішоходи, і автомобілісти, і велосипедисти. Саме до того рухаємося, я думаю, будемо продовжувати. Ви сказали, у 2018 році почали тільки облаштовувати велосипедні доріжки. Скільки кілометрів в середньому вже облаштували? Не велосипедні доріжки, саме смуги. Велосипедні доріжки ще з 2011 року почали влаштовувати. Почали з велопішохідних смуг. Це розділ тротуару між велосипедистами і пішоходами. Скажіть, в чому різниця між велосипедними смугами? Так, ну, взагалі, три види велоінфраструктури існують. Це велосмуги за рахунок проїжджої частини, це виділені велосипедні доріжки, які є комфортнішими і найбезпечнішим видом інфраструктури велосипедної, але водночас найдорожчі. І велопішохідні смуги – це там, де є достатня ширина тротуару, саме там мінімум 2,5 метри, задля того, щоб надати змогу рухатись там і пішоходам, і велосипедистам. Так як за правилами дорожнього руху з 14 років велосипедист має при відсутності велоінфраструктури рухатись по проїжджій частині, то от велопішохідні смуги дають змогу рухатись по тротуару. Це особливо важливо тим, хто починає тільки їздити на велосипедах, хто не впевнено почувається себе на дорозі, боїться, бо в нас достатньо чи має право велосипедист їхати по тротуару, якщо немає велоінфраструктури? З 14 років виключно проїжджа частина. Тобто до 7 років, ти маєш їздити по тротуару. З 7 до 14, ну, на жаль, правила дорожнього руху цю вікову категорію взагалі проігнорували. І, ну, важко сказати, де вони мають рухатись. І саме через це також є велопішохідні смуги. От вони мають рухатись по ним. Підлітки маю на увазі, бо, ну, на дорозі, думаю, всі погодяться, зарано бути, що там 8, 9, 10 років. Якщо ми говоримо про Вінницю, яке місце вона займає по комфорті для велосипедистів от в загальноукраїнському рейтингу?
Ну, для мене важко це коментувати, так як я цим займаюся. Я впевнений, що ми є одним із лідерів, це точно. Наразі ми маємо вже по закінченню вулиці Лесі Українки вже 62 кілометри велоінфраструктури. Львів, наскільки знаю, вже перейшов за 100 кілометрів, але тут є питання до підрахунку саме кілометражу, як рахуються в одному напрямку, в двох напрямках. Ну, тобто, я думаю, що мірятись там кілометрами, то не є наша справа. Наша справа є забезпечити максимальну безпеку і комфорт для при будівництві інфраструктури для велосипедистів, і ми працюємо над тим. В 11-му році у нас майже, з 11-го року там по 15-й у нас були майже все велопішохідки, з 15-го року почали з'являтися виділені велодоріжки, це проспект Космонавтів, проспект Юності, і з кожним роком у нас стає все більше саме виділеної велоінфраструктури. З 2018 року активно почали будувати велосмуги на проїжджій частині, бо, як не парадоксально, але дослідження показують, що зі збільшенням велосипедистів на проїжджій частині безпека руху і безпосередньо самих велосипедистів стає вищою. Так як... Які сильні сторони Вінниці от стосовно велоінфраструктури? От назвіть. Ну, по-перше, той самий кілометраж. В першу чергу треба створити відповідні умови для того, щоб збільшувалась кількість велосипедистів. Як от кажуть, там, що має бути першим, там, чи велоінфраструктура, чи велосипедисти, то от, і практика інших міст, і нашого міста показує на те, що треба спочатку створити безпечні, комфортні умови для пересування на велосипеді, і кількість велосипедистів буде потім зростати. Які слабкі місця має Вінниця щодо облаштування велосмуг, велодоріжок та інших об'єктів велоінфраструктури? Це слабке місце стосується, напевно, що не тільки Вінниці, всіх тих міст, які працюють над розвитком велоінфраструктури, це пов'язаність веломережі. Так як пов'язаність веломережі – це от мінімальна кількість спішувань на своєму маршруті. Ну, тобто, як там, наприклад, якщо аналогію з автомобілем проводити, то там на кожному перехресті, наприклад, вийти з автомобіля, там перевести автомобіль, сісти за кермо назад, це не є дуже зручно для велосипеду, це також не є дуже зручно на кожному перехресті спішуватись. Це перше. І по-друге, має бути чітко пов'язані, ну, тобто, з однієї точки сів і по суцільному маршруту проїхав до точки призначення. Зараз ми от над цим працюємо, і це, знову ж таки, не робота там одного-двох років, так як ми не будуємо велоінфраструктуру окремо там від будь-чого, у нас немає бюджету для будівництва велоінфраструктури, ми будуємо велоінфраструктуру в рамках капітальних ремонтів, поточних ремонтів вулиць. Тобто от Вишенька, наприклад, теж спочатку не була ніяк між собою пов'язані, десь велосипедні доріжки починались, потім різко закінчувались десь в іншому боці вулиці, продовжувались. То от з кожним роком... Тобто мета – зробити їх безперервними? Так. Є програма розвитку велоінфраструктури, в якій прописано, що з всіх районів міста до центру міста це має бути пов'язана веломережа. Ну от над тим працюємо і ще будемо продовжувати працювати. У вінницьких фейсбук-спільнотах точаться дискусії з приводу руху пішоходів та велосипедистів по велосипедних доріжках. Я пропоную послухати дискусію. Наболіло. Третій раз падаю на велосипеді через наших людей. Їду через парк Дружби народів. По велодоріжці народу більше, ніж на алеї. Компанія веде дітей то по алеї, то по велодоріжці. І тут в метрах 10 вони розуміють, що їм потрібно направо. В 2-3 метрів від дітей я відходжу в сторону і просто падаю. Хоча б хтось запитав, чи я живий. Результат один – знову побиті ноги. У Австрії, якщо людина йде по велодоріжці і її збиває велосипедист, пішохід повністю відшкодовує всі збитки, спричинені велосипедистів. І ніхто не буде розбиратись навіть, бо пішохід порушив правила. Сама до декрету велосипедистка, то інколи саму дратує культура на дорозі, причому всіх учасників дорожнього руху. Проблема в повній відсутності інстинкту самозбереження і культури водіння.
Коли я бачу попереду людей, особливо дітей, я збавляю швидкість і потихеньку їх минаю. Мені не принципово, велодоріжка то чи ні. Ми всі люди, і у всіх є діти. Можна їхати по дорозі, але страшно, тому доводиться миритися. Чим менша швидкість, тим м'якша посадка. А якщо чесно, то їдучи між людьми, я більше хвилююся за них, чим за себе. Не всі розуміють, що парк – то не місце для перегонів на транспорті. Усім водіям усіх транспортних засобів варто пам'ятати, в парках, тротуарах, інших пішохідних зонах ви завжди маєте надавати перевагу пішоходам, і не буде наболілих тем «їхав, впав, куди дивляться». Пішоходи зобов'язані бути пильними і не ходити скрізь і всюду, аля я же мати. Сам не велосипедист уже 20 років, но ці хамські гуляння з колясками чи собаками по велодоріжках, особливо по Космонавтів і Пирогова, відверто дратують. Чого вас туди несе, коли є тротуар? Поважайте інших, і вас будуть поважати. А я буду брати з собою кувалду. А що робити? Чому тупувати? За кордоном штрафують. Отже, пане Андрію, як ви можете прокоментувати таку дискусію Фейсбуку, які часто виникають подібні суперечки між пішоходами і між велосипедистами? Заради справедливості варто сказати, що велосипедистів на тротуарах теж безліч, і з цим теж треба боротися. І що стосується пішоходів на велосипедних доріжках, в коментарях було згадано, є дуже проблемна ділянка – це велодорога по вулиці Пирогова. Хоча, з іншого боку, є умови, є тротуар, але чомусь, напевно, що якось більш комфортніше себе там почувають. Хоча я думаю, що то є дуже небезпечно, бо якщо взяти до уваги швидкість велосипедиста, там навіть, не знаю, 15-20 кілометрів, не високу, і вагу велосипедиста, то при зіштовхуванні можуть бути достатньо важкі наслідки, як для велосипедиста, так і для пішохода. Там вже буде діяти кодекс про адмінправопорушення, але від того не буде там легше ні одному, ні другому. Працювали над цим також, проводили промо-компанію, що стосується пішоходів на велодоріжках. Я думаю, що вирішення цієї проблеми, напевно, що лежить в підвищенні кількості велосипедистів, коли це буде максимально некомфортним для пішохода пересування по велодоріжці. Тобто проїжджає один велосипедист, потім другий, потім третій. Людина розуміє пішохід, що незручно. А чи є спеціальні знаки, які позначають, що ось це велосипедна доріжка, і наскільки вони є в зоні видимості для пішоходів? Є дорожні знаки 4-12, які позначають велосипедну доріжку, які визначають велосипедну доріжку. 4-14 знак, згідно правил дорожнього руху, велопішохідну доріжку позначає. Є інша справа, що, можливо, не на всіх велопішохідних доріжках в Вінниці вони можуть бути встановлені, але, знову ж таки, працюємо над цим. І згідно правилами вони мають бути встановлені? Так, однозначно. І саме знак визначає з юридичної точки зору, що це саме велосипедна доріжка. Якщо знаку немає, тоді можна подискутувати, що то саме є, чи велодоріжка, чи просто тротуар. А чи відповідають стандартам, якщо є певні стандарти, велодоріжки міста Вінниці? Я думаю, що в відсотках 60 так точно. Якщо брати державні будівельні норми в плані будівництва велоінфраструктури, є мінімальна необхідна ширина, наразі це 2,5 метри, до 18-го року то були 2 метри. При нових будівництвах ми їх дотримуємося. Наприклад, 2015 року була побудована доріжка на Космонавтів. Там велодоріжка в дві сторони, але там 1,50 м. Вона не виконує вимоги державних будівельних норм, хоча з практичної точки зору там спокійно може роз'їхатись два велосипедиста, але якщо брати державні будівельні норми, то вони не виконані. Ще раз нагадайте, за державними будівельними нормами ширина доріжки має бути? Наразі мінімум це 2,5 метри в два напрямки. Це мінімум. Є при новому будівництві, є при реконструкції. При новому будівництві це 3 метри, при реконструкції 2,5. В рамках велофоруму було проведено конкурс «Велопрацедавець року». З якою метою ви його проводили і наскільки популярним є велосипед у Вінниці для того, аби дістатися до роботи?
Організатором конкурсу «Велопрацедавець» є громадська організація «UCycle», це бувша асоціація велосипедистів Києва. Спочатку вона проводила цей конкурс локально у Києві, вперше в цьому році вона вийшла на всеукраїнський рівень, тобто в різних містах, в нашому місті, зокрема, також підприємства, приватні фірми, державні підприємства, які максимально створюють умови задля того, щоб їхні працівники пересідали на велосипеди, подавали заявки. Була оціночна комісія, яка виїжджала на місця, ну і перевіряла там, чи є велосипедна парковка, чи вона крита, чи вона під наглядом, чи є там душові, наприклад, для того, щоб комфортно було користуватися велосипедом, чи, можливо, є від керівництва якісь бонуси для людей, які використовують велосипед. Подало 6 компаній на велофорумі, було обрано переможців, їх стало двоє. Ну, насправді, приємно, що в Вінниці є компанії, які от створюють умови для велосипедистів. Переможцями стала Agrana Fruit Україна і IT-компанія MemCrab. Ну, IT, вони зазвичай байк-френдлі, то є ні для кого не секрет, ну, от в нас це, можна сказати, підтвердилось. Я думаю, що наступного року ми також будемо проводити цей конкурс. Ті, хто цього року не виграв, можливо, для себе взяли якийсь досвід, рекомендації, що зробити, що поправити. І наступного року будуть якісь кращі результати. Ну і більше компаній подасться, будемо бачити. Ви в сюжеті зазначали зв'язок економіки та велосипеда. Як велосипед впливає на економіку? Ну, дивлячись, з якої сторони подивитись, зразу саме, що приходить перше на думку, це, ну, вартість взагалі облаштування інфраструктури дорожньої і велосипедної. Ну, не співрозмірні і набагато дешевше будувати велосипедну інфраструктуру і утримувати її, ніж дорожню. Якщо взяти просто якісь от нюанси, що стосуються пересування велосипедів, то, ну, наприклад, якщо взяти туриста, велосипедиста, то він, як правило, ну, точно менше речей з собою бере, ніж автомобіліст. І тим самим, проїжджаючи повз якесь місто, він частіше зупиняється, частіше витрачає свої кошти задля того, щоб щось купити, докупити. Ну, і так можна от, про які такі речі. Які переваги має велосипед для користувача? От, чи можна, наприклад, таким чином зекономити на проїзді? Ну, остаточно, ну, так, відповідь. І виходить, що це економія часу також є, бо на велосипеді значно швидше можна пересуватися від точки до точки, не стояти в корках. Ну, я особисто, я думаю, всі велосипедисти пересвідчилися якби, в цьому. Тобто, ну, економія на, якщо ти автомобіліст, на паливі, якщо ти пішохід, на квитку, на проїзд в громадському транспорті, тут очевидні речі. Чи є потреба у Вінниці популяризувати велосипедний рух? Так, ми це робимо. І кожного року кількість велосипедних заходів зростає. Зараз ми проводимо вже понад 40 велосипедних заходів на рік. І кількість учасників, що не можу не тішити, теж зростає. Тобто популярність взагалі цього виду транспорту зростає. Скільки щороку з кожним роком з'являється велосипедистів у Вінниці? Є така статистика? Важко сказати. Зараз тільки починаємо працювати. Це теж одна з користей велофоруму. Бо спілкувалися з містами, які вже проводили підрахунок велосипедистів. Це тобто Київ. В інших містах рахують? Так. Ну, чітку кількість велосипедистів взагалі важко порахувати, навіть сказав би неможливо. Є чітка методологія, яка рахує кількість велосипедистів на тому чи іншому перехресті. От вибирають в кожному місті якісь найактивніші перехрестя, і людина вже рахує, скільки проїжджають велосипедистів, чи вона їде по велодоріжці, чи по проїжджій частині, чи по тротуару, чи їде в шоломі, чи без, чи то жінка, чи то чоловік, чи то дитина. І збираються такі вже статистичні дані, які потім дозволяють вже ними оперувати і робити якісь висновки.
Так от ми на форумі поділилися інші міста от такою методологією. Я думаю, що ми її будемо впроваджувати в Вінниці, так як в нас, в принципі, такого не відбувалося. І ми бачимо, що велосипедистів стає більше, але чіткими цифрами оперувати не можемо. Нагадаю, ви дивилися тему дня про велоінфраструктуру та міжнародну конференцію «Велофорум 2019». Говорили ми сьогодні. У мене в гостях був Андрій Сорокін, керівник велоінфраструктури Вінниці. Дякуємо, що завітали. Дякую. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось на Суспільному.